Тому що фактично, оце ми сьогодні говоримо про Штайнмайєра, ми говоримо про це, вибачайте. Я вон во Львові відкрито сказав, коли вони прийняли рішення, Тернопільське, Львівське, я говорю, хлопці, чого це ви сьогодні проснулись? А що, сьогодні народився Штайнмайєр, навіть було написано, здається, в Тернопільське обласне рішення, обласне написано, це початок капітуляції. Під моя радость, який початок капітуляції? В формулі Штайнмайєра 3 роки. Мінському договорнику через 3 місяці буде 5 років. Ні, ну деякі особливо радикальні організації виступали проти і тоді. Да, я пам'ятаю, як ще в вересні 15-го добровольчі з'єднання більшою частиною казали, що якщо мінські домовленості триватимуть довше 3 місяців, це означатиме для України в кращому випадку заморозку конфлікту, в гіршому конфлікт без кінця. Я пам'ятаю, як спікери у мене в ефірах про це казали. Правильно казали. Ті, які воювали в той час на Донбасі. Але не казали лише через призму військової частини. А я вам кажу через призму державотворчої. Ще один, то, що майже не згадували. І я з одним із комбатів поругався, коли він проголосував в парламенті за зміни до Конституції в 16-му році. І сказав, що ти міг розстріляти того, хто топчить український прапор, за те, що не топчить. І правильно би зробив. А я не розумію, чому ти проголосував за топтання Конституції. Значить, тобто зміни до Конституції в умовах воєнного стану не здійснюються. Так написано в 57-й. Більшість комбатів проголосували за ті зміни, тому що я ж не со всеми ругався, кого поймав. Але чому я так наполягаю з державотворчої? А що підписав пан Кучма? До речі, незаконно підписав, тому що такого доручення не було. У мене я завжди ношу розпорядження Порошенка, там написано взяти участь в трьохсторонній контактній групі, но не давалось йому права. Он узурпатор, його за те, що він самовольно взяв на себе обов'язки держави, його треба в Лук'яновку відправляти. А що ж він підписав, а потім Порошенко? А підписано наступне. Ось це 9-й пункт, який повинен через формулу Штайнмайєра реалізувати. Там написано, що це все здійсниться після початку конституційної реформи. А що таке конституційна реформа? Це не то, що нам постійно брехав Порошенко в парламенті. Якщо ви не проголосуєте за зміни Конституції, ми ставимо крест на Мінському договорнику, на Мінських угодах, і таким чином Європа нас обожите. Почему он брехал? А брехал тому, що нігде тут не написано внести зміни до Конституції. Тут що написано? Я це зачитував у Савіка Шустера. После этого через 3 месяца Савика закрыли. А тут написано: проведение конституційної реформи в Україні з набуттям сили, я сразу перекладываю, до кінця 15-го року нової Конституції України. Новой Конституции Украины. Татьяна, новой. А что такое принятие новой Конституции? Это зміна конституційного ладу. Читаємо 5 статтю Конституції, що там написано, що зміна конституційного ладу в Україні є виключним, я прям дословно кажу, повноваженням українського народу. Якийсь Кучма, не до лампочки, що він колись був президентом. Хто йому давав про таке право? Вот, от імені держави це підписувати. А потім це що затвердили в ООН? Значить, хто він тоді? Більше, ніж зрадник, я його назвати не можу. Значить, а Порошенко це все узаконив. Чим він узаконив? Вот вона, декларація. Це з його сайта. Декларация президента Российской Федерации, президента Франции и канцлера Федеративной Республики Німеччини и нашего президента. И написано, что не погоджуется со всем, что написано в Минском договорнике. Таким чином, Порошенко пов'язаний повністю зрадою і узурпацією влади. Тому що ніхто їм не давав права узурпувати те, що належить лише українському народу. А сьогодні, що Зеленський делает? Он того же самого Кучму знову відправляє. А чому? А Кучме надо выторговать сегодня себе кресло дома на дачі, а не в Лук'янівці. Тому що він, в принципі, по справі Гангадзе мав би давно вже сидіти на лаві підсудних. Ну, ви думаєте, він же пам'ятник, хто його, хто його посадить. Тому вони намагаються виторгувати. Сьогодні у нас є оця справа, я представник Подольського, тобто я беру участь в цієї справі. Вся різниця між Подольським і Гангадзе, що того обезглавили, значить, а цього лише катували, змушували рити могилу, його зв'язували, але залишили живим. А так вони на одному рівні стояли.
Значить, різниця лише, що цей живий, а той погиб. А все інше так само. І коли Пукачу, це ж ваші всі колеги, хто був на зачитанні, він відкрито зачитувався вирок, значить, то Пукач сказав, коли йому задали це обов'язок судді, обов'язок процесуальний, задавати питання підсудному, вам зрозумів вирок? Он сказал, будет зрозумілим, коли це ж протоколено і по всім каналам пройшло, коли поряд зі мною буде сидіти Кучма і Литвин. Це сказав. І тому ми наполягаємо, щоб вот этот момент був досліджений, який випав. А Кучма виторговує собі вот такой вот здачі України, себе пенсійність, в розумінні того, що він спокійно доживе десь там на Канарах чи ще десь. Віктор